команда на виїзд, на ураження цілі, після чого наш розрахунок виїхав на вогневу позицію, здійснив наведення по цілі, потім надалі після команди здійснили залп, після чого нам сказали, що ми ціль поразили. Після того, як ми відстрілялися, нам потрібно чим швидше в'їхати з вогневої позиції, даби в подальшому противник дуже реагує на ці дії, на всі виходи нашої артилерії, не тільки БМ-21, а й інших артилерійських систем, і вираховує, де ми знаходимося. Тому ми після кожної стрільби змінюємо вогневу позицію для подальшої роботи. Перш за все, потрібно бути собою, тому що потрібно розуміти, що від того, як ти нанесеш вогневе ураження противнику, настільки буде залежати життя військовослужбовців, тих, які знаходяться перед тобою. Військовослужбовцям тим, які тільки щойно прийшли на захист нашої батьківщини та незалежності, порадити одне – це навчатися. Без навчання та передання досвіду світ військовослужбовців, які безпосередньо беруть вже участь у захисті нашої батьківщини, це бойовий опит, те, що можуть передати їм, щоб вони в подальшому змогли його використовувати в війні проти окупанта.